Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Сьогодні головне». У студії ведучі я, Богдана Сарабун, та моя колега Людмила Путькалець. Сьогодні говоритимемо про результати виборів на Тернопільщині. У студії чекаємо представника Соціологічної асоціації України, доцента Західноукраїнського національного університету Андрія Гірняка. А у другій частині ефіру до нас приєднається експертка проєкту «Розкороновані закупівлі» Ольга Мазаєва. Дочекайтеся. Нагадаю, з нами під час прямого ефіру також працює наша сурдоперекладачка Надія Коцовська. І коротко про те, що сьогодні покажемо, дивіться. Лікарні Тернопільщини перевіряють представники Всесвітньої організації охорони здоров'я. Для чого це роблять? Відомі імена голів ще 12 громад Тернопільщини. Хто їх очолив? Які лікарні області купували респіратори по 20 гривень, а які по 100? В Україні вперше проаналізували, як витрачали гроші на боротьбу з ковідом. Представники Всесвітньої організації охорони здоров'я перевіряють медустанову Тернопільщини, де лікують хворих на COVID-19. Вони визначають, яке обладнання потрібне цим медзакладам, розповів експерт Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні Юрій Жигарєв. Сьогодні вони побували у Тернопільській лікарні швидкої допомоги та в фтизіопульмонологічному центрі. Там була і наша Діана Ярошенко. Це інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Директор закладу Ярослав Чайківський розповідає, зараз хворим на коронавірус подають кисень з балону. Оптимальним на сьогоднішній день варіантом забезпечення лікувальних установ киснем – це є кисневі генератори і кисневі концентратори. От ми вже встановили в головному корпусі, знову ж таки, за кошти міського бюджету, ми встановили кисневий генератор, який виробляє самостійно із повітря шляхом переробки, виробляється кисень, і він вже напряму подається до ліжка хворого. Це взагалі технологія дороговартісна, але вона дуже швидко окуповується, вона є надійніша, вона є більш сучасна на сьогоднішній день. І відповідно представники місії нам пообіцяли в тому, що вони допоможуть. Можуть знайти необхідну суму грошей нам для встановлення кисневого генератора якраз і в інфекційному відділенні. А це фтизіопульмонологічний центр. Тут лікують хворих на COVID-19 у важкому стані, розповідає директор цього закладу Вадим Рудик. Каже, зараз хворим потрібні кисневі концентратори та монітори, які б показували насичення киснем, пульс та тиск. Ми говорили про те, що якщо, скажімо, 10 нам 10-літрових концентраторів поставить ця організація, ми, звичайно, будемо вдячні. Те ж саме, що стосується і моніторів, тому яка ситуація в залежності від рівних можливостей, будемо говорити так. Є можливість, скажімо, 5 чи 10, ми і так за це будемо дякувати. Національний експерт з економічного менеджменту Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні Юрій Жигарєв каже, оглядатимуть заклади Тернопільщини 2 дні. Після цього вирішать, чи зможуть закупити для них обладнання. Я бачу на сьогоднішній день, що ситуація дійсно вона напружена, але вона контрольована. Це єдине, що я можу наразі сказати. За словами начальниці обласного управління охорони здоров'я Ольги Ярмоленко, завтра представники Всесвітньої організації охорони здоров'я поїдуть в Козівську, Бережанську, Теребовлянську та Заліщицьку лікарні. Козова багато чого потребує. Бережани є представник ВОЗ, який саме інженер по обладнанню кисню, а Бережани якраз заремонтовують, може, якийсь поради. Теребовлю теж заклад, який починає працювати, а Заліщики, як хочемо взірець показати, як ми забезпечили 100% ліжковий фонд кисневими точками. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Всесвітня організація охорони здоров'я – це спеціалізована установа Організації Об'єднаних Націй. Її члени працюють у 194 країнах, зокрема і в Україні. Відомі імена голів ще 12 громад Тернопільщини. Йдеться про 6 громад Тернопільського та 6 Чортківського району. Про це повідомили голови територіальних виборчих комісій цих громад. Хто очолить ці громади – дивіться.
У Тернопільському регіоні в Нараївській сільській громаді переміг самовисуванець Євген Здебський. У Підгаєцькій міській громаді переміг Ігор Мерена від партії «Батьківщина». Головою Білецької сільської громади став самовисуванець Дмитро Малик. Золотниківську сільську громаду очолить самовисуванець Данило Бугай. У Миколинецькій селищній громаді головою став Іван Слободян від партії «Слуга народу». І у Скалецькій міській громаді переміг самовисуванець Петро Савончак. У Чортківському районі в Требухівській сільській громаді переміг самовисуванець Олег Ковдрин. Борщівську міську громаду очолить Ігор Чопик від партії «Батьківщина». У Васильковецькій сільській громаді головою став Андрій Гайдаш від партії «Слуга народу». У Гусятинській селищній громаді переміг Степан Карпо від партії «Довіра». У Скалоподільській селищній громаді головою став Ігор Лобода від партії «Свобода». І Хоростківську міську громаду очолить Степан Гладун від партії «Довіра». Нагадаю, вчора протоколи голосування від дільниць отримали всі 55 громад Тернопільщини. Результати голосування за голів вчора оголосили комісії 22 об'єднаних громад. І в 21 громаді наразі невідомо, кого обрали головою. Виборчі комісії цих громад ще опрацьовують протоколи. Після місцевих виборів на Тернопільщині має бути 3 райони замість 17. Це Чортківський, Кременецький і Тернопільський райони. Загалом в Україні мають утворити 136 районів замість 490. Таке рішення Верховна Рада ухвалила 17 липня цього року. Отож, більше про результати місцевих виборів 2020 говоритимемо далі. Людмило, тобі слово. Дякую, Дано. Я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Також наш ефір можна почути на хвилях українського радіо о 20:10 або ж переглянути у Ютубі. І до нашої студії вже приєднався член Соціологічної асоціації України, доцент Західноукраїнського національного університету Андрій Гірняк. Мої вітання. Вітаю. Отже, ми щойно почули, що вже відомі імена очільників 22 громад на Тернопільщині. Тож, які висновки, в принципі? 34. Вже 34. Які висновки можна зробити? Хто очолює громади? Чи це нові обличчя, чи досвідчені політики? Дякую. Щоб глядачі розуміли, що в цілому в області є 55 громад і вже відомі імена 34 голів, тобто абсолютної більшості. Сьогодні 12 долучились і вчора ще були відомі. Тобто ми можемо вже бачити якісь тенденції, закономірності. Зокрема, ми можемо бачити, що із цих 34 відомих прізвищ, якщо брати в розрізі партій, то лідирують представники Європейської солідарності. З 34 голів це 4 місця зайняли представники Європейської солідарності. Це перше місце. Те, що і було прогнозовано усіма соціологічними службами в контексті партійної підтримки попередньо. На другому місці 3 голови від «Слуги народу», і потім 3 партії по 2 представника – це «Свобода», «Батьківщина» і «Довіра». І лише по одному представнику від «Сили людей» і один від «Доброго самарянина». Тобто бачимо, що пропорційно великі такі партії, які є більш рейтингові, вони мають і більшу присутність на індивідуальному рівні. Но абсолютна більшість, 19 осіб – це самовисуванці, тобто не представники якоїсь політичної сили. Відповідно, це особливість місцевих виборів, тому що якщо центральні вибори, то більше грає роль політична приналежність, тут безпосередньо, скажімо, харизма самої особистості, яка балотується. Дуже цікавим є фактом те, що з 34 відомих імен, які стали головами, жінок скільки би ви думали? Немає. Троє. Троє. Троє з, але однаково, з 34 лише 3 жінки. Тобто 31 чоловік і 3 жінки. Тобто, бачите, оці квоти, які ввели по партійних списках, вони мають сенс. Тому що від партії тепер мінімум 40% має бути жінок. Так? Вірніше, осіб однієї статі. Тобто не надається перевага ні чоловікам, ні жінкам, але оці квоти працюють. Цікаво.
цікаво ще в тому аспекті, що в структурі будь-якого населення переважно кількісно переважають жінки. Тобто, якщо брати Тернопільську область, це, грубо кажучи, 55% жінок, а 45% чоловіків. І жінки не вибирають представницю своєї статі. Парадокс. І це закономірність така досить стійка. Але дивіться, я так перев'ю вас. Наскільки мені відомо, що саме ці жінки стали вже там, де вони й були головами, так? То я, якщо я не помиляюся, це Заліщики, так? Це, конкретно скажу, Заводська громада. Всі троє тільки в Чортківському районі. От, ну, там розумієте? Теж видно, що завжди більше жінок при владі. Тобто в Тернопільському районі жодної жінки з 18 громад, в Кременецькому районі жодної жінки, всі три в Чортківському районі. Тобто, бачите, такий суттєвий дисбаланс. Були, так? І ми бачимо ще одну закономірність, що чим менший населений пункт, тим більше підтримує жінок. Чим більший кількісно, тим перевагу надає чоловікам саме. Але ви думаєте, це результат уведення гендерної квоти? Ні, чи це... ні, це було завжди така тенденція. І от, скажімо, скільки би Юлія Тимошенко не балотувалась, скажімо, на президента, і будь-які партії, які були очолювані жінками, це, скажімо, Королевської партії і так далі, жінки мають тенденцію в останні два дні передумувати. І це не наша така закономірність, але й навіть на виборах в Сполучених Штатах, коли Хіларі Клінтон і Трамп виходили, то в Хіларі Клінтон була жіночий електорат, і вона лідирувала. Але внаслідок того, що вони змінили думку, як і, скажімо, представниці чарівної статі в нашій країні, то от ця соціологія пряма не спрацювала. Тому дуже важливо партії чи представники, які кандидують, щоб вони бачили завчасно, який в них якірний електорат. Чи жінки, чи чоловіки. Набагато, скажімо, стійкіше є чоловічий електорат. І відповідно, ми ще бачимо, що в розрізі віку диспропорція є значна, то я думаю, що ми поговоримо зараз детальніше. Але і все ж переможцями стали це знання обличчя, чи вдалося перемогти і іншим особам, яких не знали ми дотепер? Переважно люди, які обіймали посаду, і це тенденція уже по Україні видно. Тобто багато якихось здобутків і, скажімо так, те, що було зроблено від держави, кошти одержані, але воно переважно проєктувалось на діючого голову. Ну, скажімо, як і в Тернополі, так і якісь мери відомих міст України, вони переважно одержали підтримку від місцевого населення. Більш, скажімо так, є динаміка на макрорівні в контексті загальноукраїнському, а місцеві вибори, вони доволі такі прогнозовані, і люди важче міняють думку. Ми ще не маємо остаточних результатів, що стосується Тернопільської громади, але можемо говорити за попередніми результатами. Що вам відомо про це? Ну, звісно, що лідирував за всіма соціологічними даними чинний мер із значним відривом по більшості соціологічних служб. Він проходив в першому штурі. І наша соціологічна служба і інші це підтверджували. І, скажімо, попередні дані ще не підтверджені офіційно, але вони збігаються з соціологією. Коли пророкували, передбачали перемогу свободи на рівні міста і перемогу Європейської солідарності на рівні області. Зокрема, таку ситуацію можна пояснити успішністю міського голови чи відсутністю потенційних конкурентів, зокрема, як таких. Яка ваша думка? Три чинники. Чи рекламою політичною? Три чинники. Перше – це особистий рейтинг Сергія Віталійовича, тому що він підтягує за собою рейтинг свободи, а не навпаки.
тобто дійсно в нього високий рейтинг особистий. Другий чинник – це падіння рейтингу «Слуги народу». Як це пов'язано, здається, з його перемогою? А напряму. Тому що від «Слуги народу» найбільший відтік електорату здійснений. Тобто падіння їхнє найпомітніше. Тобто великий відсоток електорату від них відійшов, а внаслідок перетікання голосів, яке ми моніторили, перетікання голосів від «Слуги народу» йшло до «Свободи». І, скажімо так, тут є заслуга частково партії «Свобода», але й і великий чинник того, що перетікання голосів від «Слуги народу» здійснювався саме молоді до в табір прихильників «Свободи» на Тернопіллі. Згідно з результатами дослідження соціологічної групи «Рейтинг» на місцевих виборах 2020, більш активними були старші люди, зокрема 56% з тих, хто прийшов на вибори, це були старші люди, зокрема люди після 50 років. Ми маємо можливість зараз побачити це на графіці. Як можна пояснити таку тенденцію, зокрема? Чи це характерно для нашого регіону? Так, ця тенденція характерна для нашого регіону і для України загалом. Вона була стійкою і повторювалась майже на усіх виборах з початку незалежності України. Винятком було минулі вибори президентські до парламенту, коли молодь була набагато більш активна. Молодь зазвичай йде голосувати в кінці дня. І відповідно, а пенсіонери зранку, так, і до обіду. І відповідно, для пенсіонерів це ціла подія, скажімо так, і вони переважно найбільш дисциплінованіша така когорта вікова. І тут дуже важливо бачити, кого підтримували пенсіонери. Пенсіонери були якірним електоратом для «Свободи», Європейської солідарності і Батьківщини. Тобто, внаслідок того, що саме такий віковий розподіл був, виграли ці три партії більше. А от молодь підтримувала «Слугу народу», «Голос» і «Силу людей». І внаслідок того, що молодь не прийшла на дільниці, ці три партії суттєво не добрали. І відповідно, от в прогнозах потрібно це завжди передбачати, що явку населення. Але, до речі, жодна соціологічна служба не спрогнозувала такого великого відсотку неявки на дільниці. Ну, але це пов'язано, наприклад, із навіть таким чинником, як тривалість світлового дня. Так, якщо би ці вибори були літком і, скажімо так, було видно до 21-ї години, то з погодніми умовами, з те, що осінь, і навіть те, що перевели годинники, скажімо. Тобто це сукупність чинників, але от ця тенденція є закономірна, що, знову ж таки, якщо брати в структурі електорату, бажано мати більше чоловіків, ніж жінок, бо вони стійкіші. А якщо брати в структурі вікового розрізу, то більш дисциплінованіші завжди є пенсіонери. І, відповідно, їхня підтримка порівняно з підтримкою молоді є більш прогнозованішою і стійкою. Яка ваша думка, як можна мотивувати молодь? Бо цьогоріч вже насправді було дуже багато такої соціальної реклами, яку ж сама молодь і створювала. Тобто, прийди і вліпи за себе, і там різні проєкти цікаві. І все ж таки і в різних соцмережах це було. Чому молодь не йде на вибори? Ну, розумієте, спроба була зроблена чинною владою, тому що ми знаємо, що якірним електоратом «Слуги народу» все ж таки була молодь 18-30 років. І, наприклад, питання про канабіс, одне з п'яти запитань президента, воно завуальовано мало на меті активізувати саме молодь. Цю когорту. Але якщо молодь, вона швидко запалюється, але й швидко розчаровується. Тобто ми побачили, що тобто якщо рік тому вона повірила і прийшла як ніколи
на ці вибори раніше, відповідно, тепер її дуже важко обманути або купити, скажімо так, якимись обіцянками. Тобто це певний такий свідомий бойкот, я би сказав, цих виборів, як, ну, скажімо... Тобто всі подумали, навіщо йти, ми вже раз пішли, нічого не змінилося, так, і так. Вирішили. І оця, знаєте, ще в умовах посттравматичного синдрому, певних низки розчарувань, і саме для молоді, молодь є ідеалістична, вона максималістична в своїх поглядах, тобто вона не, вона хоче все або нічого. І, відповідно, от такі радикальні їхні електоральна поведінка їм властиві. Тобто тепер вони мають і побачити ще й лідера, скажімо, і щось нове. Тобто нового поки що нічого не було запропоновано, ну, настільки, скажімо, ну, цікаво, скажімо, досить такий політичний проект «За майбутнє», так, і... в образі господарника Іван Чайківський дуже затребуваний тип, персонаж на політичній арені, скажімо, в контексті, що люди не дуже хотіли юристів, не дуже хотіли політиків, а хотіли економістів, господарників. І от, але, скажімо так, оця підтримка, великий рейтинг Івана Чайківського не імплементувався в рейтинг цієї партії. Причому ми робили дослідження, дуже цікаве, що як підтримували персоналі в Тернопільській області. Найбільше на першому місці підтримку здобув Сергій Віталійович Надал, на другому місці Степанович Барна впевнену підтримку в області, і на третьому місці Іван Чайківський. І якщо перші дві партії, скажімо так, свідомості виборців вже чітко пов'язані образ кандидата і партії, то в третьому випадку «За майбутнє» низький рейтинг і високий рейтинг персонально Івана Чайківського дисонують. Тобто не встигло в свідомості громадян оці обличчя на бікбордах, скажімо так, без візуальної підтримки в бюлетені, коли я не бачу прізвище Чайківський чи його портрету, скажімо так, для мене сила... чи сила людей, чи за майбутнє, чи ще щось. Якщо дуже багато партій в переліку, десятки партій, то люди губляться, і дуже маленький термін, щоб консолідувати сліди пам'яті в виборців переважно літнього саме віку, які і прийшли. Також соціологічна група «Рейтинг» визначила причини, чому люди не взяли участь у виборах. Ми маємо відеоінформацію, попрошу її показати. Зокрема, серед жінок найпоширенішою причиною не йти голосувати були стан здоров'я і загроза коронавірусу. Натомість у чоловіків це зайнятість у день виборів, відсутність інтересів до виборів і їх результатів. Як можна ось це охарактеризувати? Чи це справді є причини, чи це просто відмовки? Ні, це дійсно, я би погодився з цими причинами, тому що коли ми задавали інше запитання, що для вас найважливіше із соціальних проблем, то жінки завжди казали, що питання медицини, а для чоловіків питання безробіття. І, відповідно, отут, ну, ці корелюють дані досить стійкі. Ну, думаю, що справжньою причиною це, певна, є зневіра. Досить низький, бачите, показник явки по Україні, тобто в Тернопільській області ще більш-менш, але коли не прийшло на вибори 64% мешканців України, це досить великий показник і, здається, разючо великий. Але це типово для розвинутих демократій.
Тобто в країнах Європи інколи приходить 30% мешканців на вибори, і відповідно, хто прийшов, той і волевиявився. Більше того, скажімо, якщо запитати середньостатистичного мешканця Європи, особливо молодь також, хто є прізвище назвати, хто в представницькому органу є присутній від їхньої місцевості, може дуже багато людей там не знати ні мера, ні депутата. І, скажімо так, якщо дивитись в розрізі європейської практики, то Україна, скажімо так, десь в тренді цьому. Якщо ж брати в порівнянні з минулими виборами, то на 10% явка менша. З минулими виборами аналогічними місцевими 15-го року. Але все ж таки на Тернопільщині ми бачимо, що найвища явка активність виборців, і, зокрема, про це нам повідомила голова обласної виборчої комісії Галина Щегельська. Але ви кажете, що попри порівняно з іншими виборами, це значно нижча активність. Так. Ну, це, знову ж таки, як для України, так і для Тернопільської області приблизно 10% мінус. І, ну, по-перше, що місцеві вибори, вони вважаються ніби менш такими значущими і стратегічними. Тобто тут питання більше господарки і тактики. Так? Коли ми голосуємо за президента чи за парламент, то, відповідно, ми розуміємо, що це буде вектор країни визначатись, і, можливо, частина більш вмотивованіших, так? Коли вони розуміють, що потрібно захищати країну, так? Від якоїсь зміни курсу, реваншу і так далі. Тут, скажімо, ми вибираємо собі органи місцевого самоврядування, і багато, до речі, людей не знають цих прізвищ досить багато. Тобто ще політиків, які є на екрані часто, вони впізнають. А от представників місцевих еліт, якщо вони з сусіднього міста чи з сусіднього ОТГ, скажімо, вони можуть часто і не знати. І, відповідно, їм важче визначитися і відтак... Дивіться, ми говоримо про те, що все-таки більшість людей, які голосували, це саме старші люди, так? І це перші вибори з відкритими списками. Наскільки я сама чула, бачила, старшим людям було дуже важко зорієнтуватися в бюлетенях. От просто чисто таке людське запитання, чи можна було б якось полегшити їм голосування, якось проводити якусь роз'яснювальну роботу, бо насправді дуже багато людей запитували, за кого голосувати, що робити взагалі з цими бюлетенями. Uh-huh. Тобто, можливо, це, що ви кажете, що не впізнавані прізвища. Ну, ти ж не можеш подивитися на картинку людини, так? Так. Люди губилися. Як би можна було полегшити це все? Ну, дійсно, дуже багато чинників впливає, коли ми працюємо саме з літніми людьми. Там навіть впливає шрифт, наприклад, яким написано в бюлетені. Також люди інколи можуть реагувати на прізвище, однакові прізвища. От, наприклад, Барна Степан і інший Барна представник від іншої партії. Так? І це... Кого першого побачить людина, дуже важливо ще порядковість в бюлетені. І, відповідно, за нашими даними, дуже часто літні люди орієнтуються на думку своїх дітей, які, можливо, працюють в місті чи, скажімо, зацікавлені в якогось працедавця, так, який балотується і так далі. І такими установочними даними для них є думка їхніх родичів або близьких знайомих. І інколи вони заходять і шукають порядковий номер тільки, який їм сказали. І, відповідно, вони хочуть підтримати, скажімо, молодь, для яких це більш актуально, і роблять таке визначення установочне
поставочного плану. Дійсно, це важко, особливо якщо брати до уваги, що в структурі виборців Тернопільської області абсолютна більшість людей без вищої освіти, яка проживає в сільській місцевості. Тобто розібратися в такій численній кількості кандидатів і ще й здійснити аналіз, щоб раціонально порівняти їх, буде дуже важко. Ну, але, скажімо, це їхнє право, і ще дуже важливо, які канали використовувались донесення інформації. Тому що, якщо ми говоримо про молодь, то тут, безумовно, Інстаграм на першому місці. Якщо люди середнього віку, продуктивного, то тут Фейсбук найбільше був актуальний. Якщо люди літнього віку із сільської місцевості, для них інтернет не є доступним, скажімо, в масовому, і тому там друкована продукція. Тобто, як попрацювали через радіо, через місцеве телебачення, до речі, в тому числі і Тернопіль.UA, і друкована продукція, листівки, газети і безпосереднє спілкування з кандидатами. Ще маємо кілька хвилин. Хочу запитати, як можна пояснити результати політичних партій, які лідирують? Зокрема, чим можна пояснити ось такий їхній успіх або ж не успіх? Ми ще не бачимо остаточні результати, то ми можемо говорити тільки про тенденції. Відповідно, тенденції, які були спрогнозовані соціологами, повторюю, що в місті Тернополі переважає на першому місці «Свобода», а в області в цілому «Європейська солідарність». На другому місці «Слуга народу». Відповідно, досить великий такий залишковий ефект на рівні сіл. Тобто, думка сільського електорату повільніше міняється, і рейтинг «Слуги народу» набагато менше падає в сільській місцевості, а Тернопільщина переважно переважають кількість мешканців сільських, і менша підтримка «Слуги народу» в місті. Так? І відповідно з таких нових, скажімо, представників політичної еліти, це є сила людей, яка значним чином з одного боку опонувала «Свободі», але вони дуже тісно працюють на одному електоральному полі. Вони зіштовхнулись, і в них майже однаковий електорат за двома показниками. А саме зараз скажу, голос сила людей, що переважно і в «Свободи», і в сили людей жіночий електорат, і також, що підтримують в місті «Свободу», і саме в місті силу людей підтримують. Також ви зазначали про вікові категорії, зокрема вік тих представників, які перемагають на цих виборах. Що стосується об'єднаних територіальних громад, ми вже згадували про те, що і тих осіб, які перемагають, який це вік? Так, якщо взяти базовий електорат, наприклад, соціально-демографічний портрет виборця Європейської солідарності. Це жінка пенсійного віку, яка проживає в селі, переважно без вищої освіти. Якщо взяти соціально-демографічний портрет виборця сили людей, то це жінка 31-39 років, яка проживає в місті і з вищою освітою. Але в структурі ми сказали, що виборців з вищою освітою меншість. Ще люди з вищою освітою надавали перевагу «Сила і честь» партії, а також «Українській Галицькій партії». «Голос» мав таку підтримку. Це обличчя їхнього виборця, яке це жінка 18-30 років, яка проживає в селі без вищої освіти. І от бачите, 18-30 років потенційно вони б могли мати вищу підтримку, якщо б явка була вища. І «Батьківщина» – жінка
пенсійного віку, яка проживає в селі без вищої освіти. Слуга народу – це також жінка, але молодь, 18-30 років, які проживають в селі без вищої освіти, і свобода – це паритетно. Чоловіки і жінки, це так дуже коротко, портрет виборця, так? Так, але, так, власне, тих, кого обирали. От я знаю, що більшість – це чоловіки такі вже, ну, як, середнього віку? Ну, за віком ми не аналізували, скажімо так, так. Тому що соціологія наперед тільки може брати, можемо бачити якісь пріоритети і запитати, скажімо так, кому ви схильні більше віддати голоса, молоді чи старшим людям. Ми задавали інше питання. Ви хочете нові обличчя чи старі перевірені досвідчені? На цих виборах був запит на старих перевірених досвідчених. Але є і винятки, так? Але є, звичайно, і винятки. Тобто це дуже залежить від персоналії самого кандидата. Тобто, якщо... Ну, і ми бачимо, що 19 самовисуванців з 34, тобто це вказує, що не прихильність до якоїсь партії конкретно, хоча лідерує ЄС, але сама постать самого кандидата. Наскільки людина довіряє, тому що їх практично знають і ставляться на інтимно-особистісному рівні, емоційно вже до них. Тобто це не голосуємо за якусь людину, яка, скажімо так, в Києві чи в іншому населеному пункті, з якою ми, можливо, і ні разу за життя не стикались. То тут, скажімо так, особистісне емоційне ставлення до кандидата і вірю, не вірю, є симпатія чи антипатія, є ключовим, а вже приналежність до певної політичної сили є на другому місці. Хоча, коли ми проводили опитування, то люди казали, що нададуть перевагу представнику політичної сили. Ну і частково це виправдалось в тому тільки аспекті, що найбільшу кількість все-таки набрали такі великі топ-партії, як ЄС, «Слуга народу», «Свобода» і «Батьківщина». А ми вам дуже дякуємо за роз'яснення. Я нагадаю, що ми спілкувалися із членом Соціологічної асоціації України, доцентом Західноукраїнського національного університету Андрієм Гірняком. Далі переходимо до новин. Майже 83 мільйони гривень витратила 41 лікарня Тернопільщини на боротьбу з COVID-19 за півроку. Такі підрахунки експертів проєкту «Розкороновані закупівлі», розповіла одна з них Ольга Мазаєва. За її словами, таке дослідження проводили вперше в трьох містах України – Вінниці, Тернополі та Хмельницькому. Ольга Мазаєва каже, всі медзаклади Тернопільської області купували одні і ті ж засоби за різними цінами. Респіратор 63 гривні і максимальна ціна 150 гривень. Тернопільська міська дитяча і міська комунальна лікарня номер 2 закуповували по максимальних цінах. Така сама ситуація з респіратором FP2 – 22 гривні і 100 гривень. В 5 разів ціна збільшена, закуповували максимально, це Бережанська центральна районна лікарня і міська лікарня номер 3. Маска одноразова медична – від 2 гривень до 14,50. 14,50 – це Тернопільська міська дитяча комунальна лікарня закупила по такій ціні. От, рукавиці від 3,5 фактично до 9,5, Тернопільська міська лікарня швидкої допомоги і обласний центр соціально-небезпечних захворювань. Дезінфікуючий засіб 5,3 гривні і 370 гривень, в 6 разів різниця, в 7 навіть. Тернопільська міська дитяча комунальна лікарня закуповувала по найбільшій ціні. Найдорожчі тести, найдорожчі костюми купила Залічівська центральна районна лікарня по 517 гривень. Швидкий тест Кремінецька районна комунальна лікарня по 350 гривень. Тобто це найбільша ціна була закупівлі цих тестів. Також, за словами Ольги Мазаєвої, експерти проєкту підрахували, що Тернопільська лікарня швидкої допомоги купувала одні і ті ж засоби захисту за різними цінами в один день.
16 березня вони купили за один день маски по трьох цінах – від 2 до 10 гривень. Різниця – 2, 5 і 10 гривень. Чому така різка сплиск такої ціни в 5 разів за маску – досить важко пояснити. На той час, 16-го числа, це ще не був такий аврал, тому що це тільки початок фактично було. І навіть фактично ця закупівля не повинна була попадати під антиковідні, тому що договір просто оформлений був пізніше, а сама закупівля 16 березня проводилася. Хоча постанова у нас 20 березня почала працювати. Але чому такий розрив в цінах – це запитання вже до лікарні. Директор Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський прокоментував це так. Усі процедури закупівель, які відбувалися в нашій лікувальній установі, вони відбувалися відповідно до чинного законодавства. Якщо взяти засоби індивідуального захисту, закупівлі відбувалися в тому ціновому сегменті, який дещо навіть відрізнявся від, будемо говорити, загальноукраїнського. Оскільки лікарня була визнана базовою по наданню допомоги хворим із коронавірусною інфекцією. Якщо взяти там комбінезони, то ціна на комбінезони коливалася, як ви знаєте, від 150 гривень. Це були початкові ціни, по яких ми закуповували комбінезони. І вже в пікові навантаження, тоді, коли на ринку просто пропали засоби індивідуального захисту, були пропозиції навіть придбати їх по 1000 гривень. Але наш лікувальний заклад, я кажу, ми по таких високих цінах, найвища закупівельна ціна, наприклад, комбінезонів в нашому лікувальному закладі була в межах там 380 гривень. Для боротьби з коронавірусом в Тернопільській області з березня по серпень 2020 року виділили майже 180 мільйонів гривень, розповіла Ольга Мазаєва. За її словами, з них 36 мільйонів з місцевих бюджетів області, 3 мільйони з обласного бюджету та 141 мільйон гривень виділила Національна служба здоров'я України. Отже, більше про проєкт «Розкоронованні закупівлі», для чого взагалі його створили та скільки грошей витратили лікарні на закупівлю засобів, говоритимемо далі. Людмило, тобі слово. У нашій студії експертка проєкту «Розкоронованні закупівлі» Ольга Мазаєва. Вітаю. Доброго дня. Отже, розкажіть докладніше, як проводили закупівлі засобів для хворих на коронавірус медичні установи Тернопільщини? Бачите, спочатку фактично карантину у нас виникла проблема, ну не тільки в нас, по всій Україні, стосовно забезпечення лікарень необхідними засобами, і ліками, і засоби індивідуального захисту, апаратами штучної вентиляції і іншим необхідним обладнанням. І для того, щоб, ну скажімо, усунути ці проблеми, була прийнята постанова 225, яка дозволяла проводити закупівлі необхідних товарів лікарням з певного переліку по спрощеній процедурі. І всі лікарні Тернопільщини і всієї України фактично скористалися цими можливостями і проводили закупівлі згідно переліку, ну, тобто, який зазначений був в постанові якраз за цією процедурою. От, і саме ці закупівлі, якраз по цій процедурі, які були проведені, ми аналізували. Що це за процедура? Це процедура спрощена, по якій можна було проводити закупівлі без конкретних процедур, тобто без тендерів. Можна було просто укласти договір, прямий договір, і просто зазначити про нього у системі ProZorro. І це дало можливість закупляти дуже швидко те, що потрібно, але, на жаль, ціни не контролювалися. Тобто не було дотримано якраз основного принципу – це принципу економії коштів, принципу взагалі здійснення публічних закупівель. Це принцип економії коштів. На жаль, він дотриманий не був в дуже багатьох випадках. І в дуже багатьох випадках закуповувалися товари медичного призначення за цінами, які значно вищі в рази або в десятки разів вищі, ніж інші замовники проводили в той же час ті самі закупівлі. У вас є інформація, зокрема, про які медичні заклади йдеться і про які засоби? Ну, ми аналізували взагалі всі лікарні Тернопільської області, які займалися лікуванням хворих, були призначені для лікування хворих на коронавірусну інфекцію, а також закупівлі інших медичних закладів Тернопільської області, інших лікарень і навіть центрів первинної медико-санітарної допомоги. Які засоби? Ми всі абсолютно закупівлі аналізували, тобто ми аналізували і закупівлі засобів індивідуального захисту, це респіраторів, масок,
дезінфекторів, костюмів захисних, тестів і так далі. Аналізували закупівлю шевелів, ну, в принципі, всього. Але, звичайно, що основну увагу – це якраз закупівля засобів індивідуального захисту, тому що про це найбільше говорилося. Найбільше говорилося, що їх не вистачає і є проблеми з їх закупівлею. Ну, і апаратів штучної вентиляції легень, про які також говорили, що їх може не вистачити. Хоча за інформацією, яку, наприклад, 9 жовтня надало Міністерство охорони здоров'я, у нас зараз в Україні є 4 тисячі апаратів штучної вентиляції легень, і станом на 9 жовтня задіяно менше 10%. Тобто, по суті, станом на сьогодні проблем з апаратами немає жодних. І держава ще, хоча планувала закупити 840 апаратів, зараз говорить вже про 200 апаратів. І при тому всьому говорять, що навіть і цих забагато буде. І ви виявили, що купувалися апарати ШВЛ за завищеними цінами? Так, у нас купувалися апарати ШВЛ, 24 апарати в області було куплено. Чи завищеними цінами, чи ні, це може дати вже відповідь фактично правоохоронні органи, до яких ми плануємо звернутися. Тому що, звичайно, коли ми бачимо, що та сама марка апарата купляється за 400 тисяч однією лікарнею, а другий купляється за 652, виникає питання, чому така різниця в цінах. 252 тисячі – це дуже велика різниця на одному апараті тої самої абсолютно ідентичної марки. А чи не допускаєте ви, що в цей період ціни були вищі, ніж в інший період? Ну, бачите, там і там купувалися в один той самий квітень місяць. І тому сказати, що дуже серйозні розриви в цінах були, ну, не було тих розривів цін. Звичайно, може бути така ситуація. Тому я говорю, що ми не можемо стверджувати, ми, ну, скажімо, звинувачувати когось. Ми можемо лише припускати, що можливі корупційні ризики в даній ситуації. Хоча відповідь на це можуть дати лише правоохоронні органи, які зможуть вже отримати мати достовірну інформацію, чому саме така сталася ситуація, чи проводився пошук інших учасників на цю закупівлю, чи шукали інші варіанти закупівлі. Тому що у нас, наприклад, у Вінницькій області була дуже така цікава ситуація, коли дві лікарні знаходяться поруч через дорогу. Одні купують за 140 гривень респіратори, другі купують за 300 гривень респіратори. Точно ті самі, той самий марки респіратори. От звернення до лікарні про те, що передивіться ціну, поговоріть своїм постачальником, чи знайдіть іншого, ніякої впливу ніякого не дало. На тобто ви кажете, що будете звертатися до поліції, ще не зверталися? Ми не зверталися, тому що у нас були вибори, і ми не хотіли, щоб це сприймалося як передвиборча, така тиск якийсь, або кампанія передвиборча, щоб всі заспокоїлися вже і працювали, прийшли працювати в звичайне нормальне русло. Щоб... У цих зверненнях будуть вказані конкретні медичні заклади і конкретні засоби? Ну, звісно, інакше неможливо звертатися. Отже, ви кажете про те, що такі перевірки проходили у Вінницькій, Тернопільській і Хмельницькій областях. Наш регіон як виглядає порівняно з іншими? Де більші проблеми? Ну, якщо взяти по цінах закупівель, наприклад, засобів індивідуального захисту, якщо порівняти, то фактично лідирує тут по максимальних цінах Вінницька область. Ми робили аналіз. Цей аналіз ми його розмістимо в електронній формі. От є він роздруковані, є такі у нас аналітичні звіти по цьому проєкту. От сьогодні були присутні журналісти, вони отримали ці аналітичні звіти. Тут є от, фактично такі аналіз по всьому, вздовж і поперек цих закупівель, по цінах, по сумах, по порушеннях. От, якщо ми візьмемо, наприклад, засоби індивідуального захисту, то респіратори, от найбільша ціна була у Вінницькій області 300 гривень. У нас найбільша ціна була 150. Тобто в нас найбільша, навіть наша найбільша, відрізнялася в два рази в меншу сторону, ніж в Вінницькій області. Ну і так само фактично по всіх інших засобах і індивідуального захисту ми бачимо, що від мінімальних, між мінімальною і максимальною ціною, ну, дуже величезна різниця. Наприклад, костюм біологічного захисту мінімальна ціна була 80 гривень, а максимальна – 1200. Причому, я думаю, що це дуже-дуже великі розриви. Ну, так само взяти ті самі маски медичні, про які стільки було розмов. Були маски, куплялися за 2 гривні, куплялися за 14,5 гривень. Причому тими самими лікарнями і майже в той самий час. От, пояснити це, ну, я думаю, що пояснення знайдемо або ми, або правоохоронні органи. Хто відповідатиме за те, що закупівлі відбулися за завищеними цінами, якщо це буде доведено? Ну, як особи, які здійснювали ці закупівлі, тому що я думаю, що буде проведено розслідування, якщо будуть знайдені факти якихось корупційних дій з учасниками цих закупівель. Я думаю, що будуть проведені, відповідно, учасники будуть притягнуті до відповідальності. А які перспективи цих справ, як ви думаєте, наскільки от складно довести вину
конкретної медичної установи чи конкретної людини, якщо реально там є корупційні питання? Якщо реально корупційні ризики є, ну все можна довести, його небажання, його невміння. Довести можна все, якщо, тому що тим більше в стосовно закупівель, ну кожен злочин лишає фінансовий слід, однозначно. Розумієте, якщо це злочин, якщо ми говоримо про злочин. Якщо ми говоримо про об'єктивні фактори, от той же дефіцит на ринку, який можна довести, що дійсно в той час от не було аналогічних, вони зверталися, шукали, на ринку не було аналогічних заходів, от треба було саме, наприклад, цей ШВЛ або інший там засіб, наприклад, якийсь там дихальну апаратуру. От саме такої марки, саме таку потрібно було. Звичайно, що кожен розуміє, що в випадку, коли йде епідемія, коли треба вже і негайно, коли питання здоров'я людей стоїть на кону, ну тут уже питання не до економії. Але якщо було спокійний період, коли не було сплеску, тому що ви пам'ятаєте, у нас вже, наприклад, там липень місяць, у нас вже так присів коронавірус, що фактично не було таких дуже сильних епідемічних ризиків, ну тоді вже друге питання. Проєкт розкороновані закупівлі триватиме далі? Чи він вже завершився? Він завершився, цей проєкт. Це в нас фактично, в нас була єдина прес-конференція запланована вже по підсумках цього проєкту. Але я думаю, що матеріали будуть передані і правоохоронним органам, і зацікавляться журналісти-розслідувачі, які займаються розслідуваннями. Вже зібрана дуже величезна база фактично інформації, яка має під собою підґрунтя. Кожна цифра, її можна перевірити, і кожну цифру можемо довести, звідки ми її брали, і чому вона саме така, і чому вона там стоїть. Тому я думаю, що буде продовження, ну, не цього проєкту, але будуть інші проєкти, які дадуть продовження цим даним, які ми знайшли. Я дякую вам і нагадаю, що це була експертка проєкту «Розкороновані закупівлі» Ольга Мазаєва. Ми ж переходимо до новин. У 296 жителів Тернопільщини підтвердили COVID-19 за добу. Це на 33 випадки інфікування більше, ніж вчора, розповіла епідеміологиня Світлана Маціпура. З її словами, найбільше людей захворіли в Тернополі – 62, найменше – одна особа – в Підгаєцькому районі, решта – в 17 районах області. Кількість нових хворих у кожному з них ви бачите на екрані. Також вчора померли двоє людей з підтвердженим коронавірусом. Це у нас Кременецький район, чоловік 70 років помер в стаціонарі, і чоловік 89 років, Зборівський район, теж помер в стаціонарі. Супутні були серцево-судинні в першому випадку, хронічне захворювання легень, і в другому серцево-судинні цукровий діабет. Загалом з початку пандемії в області COVID-19 підтвердили 19 817 осіб, з них 14 791 особа вже видужала і 247 людей померли. Тернополяни при свічках читали роботу журналіста та історика Вахтанга Кіпіані про українського поета-дисидента Василя Стуса. Це акція – публічні читання фрагментів забороненого видання. Вона тривала близько години біля пам'ятника Василеві Стусу в Тернополі. До акції долучилися 10 осіб, каже організаторка Тамта Гугушвілі. Усі мали з собою книги Стуса. Мета цієї акції – сказати, що цензура – це недопустимо, тому що Василь Стус якраз боровся за те, щоб Україна була незалежною, щоб не було цензури, щоб люди могли вільно висловлюватися, щоб Україна була демократичною і незалежною державою. І сьогодні, коли відбуваються такі речі, такі кроки, такі якісь прецеденти допускаються чомусь в країні, це означає, що однозначно в країні щось не так, і ми не можемо мовчати про це. Книга «Справа Василя Стуса» – це збірка документів з архіву колишнього КДБ про кримінальну справу 1980 року «Життя і смерть Василя Стуса», розповідає учасник акції Андрій Оленин. За його словами, прийшов, щоб підтримати автора та його видання. І автора, і героя, і аби наша молодь, наше суспільство було грамотним, і воно знало не запортреченим і так вбраний в гарний костюм, аби воно знало насправді, як воно було, як творилась наша історія, якою кров'ю в нас добувалася, якими постатями. Книжка «Справа Василя Стуса» Вахтанга Кіпіані вийшла в друк у травні 2019 року. Через три місяці Віктор Медведчук, який був державним захисником Василя Стуса, заявив, що вимагатиме через суд заборонити її розповсюдження. 19 жовтня 2020 року Дарницький районний суд у Києві заборонив продавати цю книгу, допоки з неї не вилучать декілька фраз про Віктора Медведчука.
Василь Стус – український письменник, який виступав за збереження та розвиток української культури. Радянська влада заборонила його творчість. І за проукраїнську позицію його заарештували. Наприкінці серпня 1985-го в карцері Стус оголосив голодування. За тиждень помер. У 2005 році Василю Стусу посмертно присвоїли звання Героя України. Це вся інформація на цю годину. Нагадаю, ви дивилися програму «Сьогодні головне». Для вас працювали ведучі Богдана Сарабун, Людмила Потькалець і сурдоперекладачка Надія Коцовська. Це ще не вся інформація на сьогодні, тому наступний випуск дивіться о 20:40. Дочекайтеся.